Перш за все, це, скажімо так, не танк, а бойова машина підтримки танків. Вона на базі танка Т-74. Вона вразливіша за танк, тому що сама башня танка, вона броньована сама по собі, а на термінаторі там не броньова, просто багато пушок, гармат, там навіть встановлені керовані ракети, але броня слабенька і він вищий за танк. Тому для противотанкіста це ціль набагато краща, набагато легша для ураження. А для керованих ракет наших РК-2С немає значення, чи це броньований ціль, не броньована ціль, легко броньована, маневрена ціль. Зовсім немає значення. Для нас головне це правильно вибрана позиція. Все. А яка ціль, немає значення. Просто назва ціль і все. Люба російська техніка, і не тільки російська, вона буде горіти одинаково після влучання нашим комплексом. Ну я чув, що їх близько до 20 одиниць, наскільки я знаю, наскільки це правдива інформація. І вже 3 чи 4 вже знищені збройними силами.